працівники патрульної поліції зупинили його на вулиці Володимир. Добре, питання. Ви сьогодні вживали алкоголь на службі? Як вам сказати, правильно чи ні? Правильно вам сказати. Так? Вживали. Шалі. Пройдете тест? Який? На драгері. Тільки прийду в лабораторію. В медичному закладі? Так. Але не сьогодні. І не вже. Ні, сьогодні. Тільки сьогодні, добре, тільки зараз. Піду. Звичайно, зараз. Але не водій. Відкривайте. Відкривайте. Сидіть, пожалуйста.